У світі прадавніх слов'ян усе мало сакральне значення. У звичайній, на перший погляд, речі предки закладали особливий зміст і бачили в них навіть знаки долі. Здавна людина дуже любить пояснювати різні явища чимось або вірити в щось, що їй додає сили. З цих таких міркувань і до цього часу в людей є оці забобони. Всі прикмети та забобони можна пояснити науково або розтлумачити, чому вони виникли, каже знавчиня народних традицій письменниця Ірина Мацько. Розсипати сілля – це вважалося поганою прикметою, вважалося, що це буде до сварки. Але це все можна пояснити тим, що сіль колись була дуже дорогою і, відповідно, якщо її розсипав, це могла бути сварка, так само і тарабанити ложками. Це означало до сварки. Ну і сідати на стіл, наприклад. Це як засторога, це можна зараз так сприймати, що не сідай на стіл, тому що на стіл сідати не можна. Але коли це в формі забобону, в формі такого повір'я, то це якось більше зупиняє. Хліб та сіль завжди були головними на українському столі. Недарма і гостей зустрічали хлібом та сіллю. Тому з тим пов'язано чимало прислів'їв, приказок та забобонів, у які багато хто вірить і досі. Вважалося, що якщо ти їш кусень хліба, то не можна залишати кусочок навіть, а повинен з'їдати весь. Тому що це забирало силу. І це теж можна пояснити тим, що українці дуже багато праці вкладали в хліб. Ці такі наші традиційні вірування, вони якось зв'язують нас з предками, вони додають цього колориту нам, тому що це наше багатство.